plans that we played, walking in a winter wonderland. 68, I pulled them Ми от розказуємо людям їхні права, передбачені законом України з протидії попередження домашнього насильства, а також роз'яснюємо, куди вони мають право звернутися у випадку, коли вони стали жертвами домашнього насильства. На даний час в місті Тернополі працює мобільна група з реагування на факти домашнього насильства, в склад якої входить кожен день заступають два працівники. Працівники пройшли тренінги з реагування на факти домашнього насильства, в середньому обслуговують в день від 5 до 7 викликів. Частина їх підтверджується, частина не підтверджується. У випадку, коли факт домашнього насильства підтвердився, згідно алгоритму опитується потерпіла сторона, кривдник, при можливості свідки, які бачили даний факт, щоб підтвердити даний факт, виноситься терміновий заборонний припис та складається адміністративний протокол, який в подальшому направляється в суд для притягнення кривдника до відповідальності.